Голова Житомирської облдержадміністрації зібрав нараду, аби обговорити реконструкцію стадіону «Полісся». Я хочу відмітити, що реконструкція стадіону «Полісся», центрального стадіону, почалася з 7 мільйонів гривень в 2016 році. На даний момент вартість будівництва стадіона «Полісся» складає 152 мільйони гривень. У мене виникло багато питань. Я хотів би зараз послухати начальника департаменту Євгена Кульчицького по будівництву, по проблемах, і потім послухати в тому числі підрядників, проєктантів. Тобто це робоча нарада, і прийти до спільного знаменнику, як ми все-таки добудуємо стадіон «Полісся». Головним питанням залишилися терміни завершення будівництва та скільки потрібно коштів з обласного бюджету. З першим очільник області все ж вдалося розібратися. Підрядник Денис Булейко пообіцяв збільшити кількість робочих на об'єкті та встигнути завершити роботи до кінця року. Щодо вартості, конкретних цифр так і не назвали. Проєктанти пояснили, аби порахувати кошторис, їм потрібно близько одного місяця. А що, господарю, десь важливіше щось, ніж наш стадіон в Житомирі? Та діло, бачите, не багато об'єктів, які я розумію. Да. Він може є, я взагалі, він вільна людина, я йому не можу нічого заборонити, в принципі, згідно Конституції України. Але в нас такий от захід, ми зібрали, от гляньте, скільки людей, щоб послухати вас. І ми зараз вперли стільки в одного, от його, щоб він дав своє якесь... Бачення, підрядник готовий, ми там пошукаємо, будемо знаходити кошти. Після чого присутні виїхали на стадіон «Полісся». Вже на самому стадіоні міський голова Сергій Сухомлин дав кілька порад, на чому можна заощадити кошти. По цій трибуні, яку ми говорили, що можна удешевити, граніт там у вас 1000 гривень метр квадратний, гідроізоляція, то, що ми робили Церезітовську на своєму стадіоні, два пункти, там ґрунтовка і гідроізоляція, СНДС 154 гривні з роботою. Це двослойна це. Серезі діяв? Ну, наші діяли. Ну, що, комунальні? Да. 154 гривни з роботою. Кандидатка на посаду заступниці голови Житомирської ОДА наголосила про важливість завершити будівництво стадіону. Ну, перше, що хочу сказати, це принципове питання завершення цього будівництва. Якщо ви були присутні на нараді, як я вже раніше повідомляла, цей рік останній, коли ми можемо використати кошти держави для цього, всі інші роки, якщо ми не завершимо це будівництво, це прийдеться покласти це навантаження на кошти обласного бюджету, що не хотілося б зробити. Перше, що ми хочемо зробити, це, звісно, передивитися проєктно-кошторисну документацію, подивитися проєктні завдання, які ми давали, для того, щоб де можна здешевити, ми здешевили проєкт. А другий етап, як нам зараз героїчно, якщо ви всі бачили, пообіцяв генеральний підрядник, що він зобов'язується добудувати цей стадіон в цьому році.